Ось така черга біля кабінету реєстру виборців була станом на 12 годину дня. Ірина Новик прийшла з'ясувати, чому на адресу квартири, яку вона придбала 15 років тому, досі приходять запрошення на ім'я колишніх власників помешкання. Треті вибори поспіль. Запрошення на вибори на мою адресу приходять не мені, а іншим людям. Надсилають запрошення на одну людину з цієї сім'ї і на другу людину з іншої сім'ї. Значить, хтось ці списки все ж таки звіряє? Значить, є десь ця інформація. Треті вибори поспіль. Я приходжу сюди перед голосуванням, уточнюю, записую себе, а у день виборів мені кажуть, у списках вас немає. А це Юрій Бірюченко. Чоловік 31 березня перебуватиме на відпочинку, тому хоче тимчасово змінити місце голосування. Вони питають, як ви докажете, що ви саме там будете. Я кажу, я можу показати бронь. Вони кажуть, бронь – це не документ, тому що ви сьогодні маєте її бронь, завтра можете відмовитись. А я кажу, а що документ? Документ – це квиток. На що я кажу, я теж можу зараз взяти квиток, а завтра його здати. Це, кажу, теж така логіка. Вони показали мені постанову, там нема переліку конкретно цих документів. Тобто вони самі вважають, це документ, і це, а інше – це не документ. Керівник реєстру виборців Світлана Старинець вирішила проконсультуватись із Центральною виборчою комісією стосовно випадку Юрія Бірюченка. Після консультації довідку про бронювання готелю було прийнято у якості мотивуючого документу та видано панові Юрію довідку про тимчасову зміну місця голосування. Це повинен бути документ, який мотивує дану зміну. Наприклад, на сьогодні звернулися офіцери, так, які з міста Одеси приїхали, тут будуть проходити також там службу. Да? Вони також предоставляють пакет документів. Тобто це пише обов'язково, пишуть власноручну заяву, до заяви додають військовий квиток. І якщо є якийсь наказ про відрядження чи наказ те, що вони на сьогоднішній день будуть перебувати в місті Житомирі, тобто без проблем звертаються і ми робимо цю тимчасову зміну місця голосування. У багатьох людей, які не зареєстровані по місту Житомиру, є право власності на житло. Людина також приходить, звертається, знімаємо копію права власності на житло, пишуть заяву і ми робимо тимчасову зміну місця голосування. Та конкретного переліку документів немає затвердженого, оскільки документи, розумієте, під словом документи можна розуміти все, що завгодно. Якщо це є юридично завірений документ, тобто якщо документ має юридичну силу, це він вже є документ. Однієї заяви і копії паспорта недостатньо для того, щоб змінити людині тимчасове місце голосування. Це має бути щось, що дійсно засвідчує, що ви будете в день голосування не за тою адресою, де ви проживаєте. Це може бути, наприклад, квитки роздруковані на потяг чи автобус з Житомира кудись. Це може бути робоче відрядження, це може бути заключений договір на роботу десь так само, в якійсь там в іншому місті, скажімо так. Немає проблеми, що він буде голосувати чи тут, чи там. Це той самий один голос в межах всієї України так само.